На вулицях людно, тераси заповнені. На щастя підприємців, запрацювали і магазини промислової продукції, транспорт. Одним словом, місто ожило. В Ужгороді таке враження, що ніби карантину і не існує. Карантин закінчився, бо все відкрито. Взагалі люди не відповідальні, це зрозуміло, тому що навіть на тих же базарах і магазинах люди носять маски під підбородком. Теж замічаю, що багато людей гуляють, і всі приміщення такі переповнені, всі якби забули, це ж я так думала. Ну, це неправильно, тому що зараз буде неділька-дві, потім знову все піде в червону зону, і місце буде знову на карантині. Ні, не дотримуються. Ні, і я сама, бачите, без маски ходжу. Ситуація, вона тяжка. Хоч ковід є, хоч немає, але все одно тяжка, тому що він є. Не можна сказати, що його немає. А дистанції, звісно, рідко хто додержується. Ну, люди дуже легковажно відносяться до цього. Треба, звісно, носити маски. Надія є, тому що все-таки вакцинація проходить і так далі. Так що, мабуть, все-таки має бути полегшення. Уже, слава Богу, півтора року майже. Може, хватить і досить, як кажуть. З одного боку, життя у місті активізувалося, з іншого – більшість містян забули, що пандемія коронавірусу триває. І послаблення карантинних норм ще не означає відміну обмежень. Вчора у нас було 26 нових випадків, сьогодні ми маємо 39 нових випадків. Тому от з таким от значним полегшенням і переходу з червоної вже в жовтий рівень підеміт небезпеки, на жаль, бачимо, що деяка кількість наших громадян вже от почала нехтувати цими протиепідемічними заходами. Це не категорично неправильно, тому що ми можемо через тиждень-два знову спостерігати ріст кількості хворих. І нічого не змінилося. Бачимо, в Україні сьогодні понад 16 тисяч випадків. Бачимо ситуація в Києві, на сході України, це Дніпро, Одеса, Харків. В містах-мільйонниках дуже така нехороша ситуація. Потрібно все одно максимально бути обережним, уважним і не збиратися без потреби в великих скупчих людей і таке інше. Тому мусимо себе берегти. Нагадаємо, з 11 квітня 2021 року у Закарпатті діють карантинні обмеження жовтого рівня епіднебезпеки, що накладають ряд зобов'язань як на громадян, так і на підприємців. Забороняється при жовтій зоні перебування в громадських будинках і спорудах у громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Проведення масових, культурних, спортивних, розважальних, соціальних, релігійних, рекламних, наукових, освітніх, професійно-тематичних та інших заходів за участю більше однієї особи на 4 квадратні метри площі, якщо ми говоримо про вулицю, або з наповненістю залів понад 50% місць. Поки що гучні вечірки, весілля, дні народження і так далі під забороною. Великоберезнянська, Міжгірська, Великобийганська, Ставненська та Тур'я-Реметівська. 5 громад краю визначені Державною комісією ТЕБ та НС як такі, де треба посилити контроль. А загалом ситуація щодо поширення коронавірусу у Закарпатті покращилася, і тенденцію треба зберегти. Наразі 1170 краян у лікувальних закладах. Це завантаженість менше 50%. 38% хворих на кисневій підтримці. Закарпатців перехворіло більше 63 тисяч людей. Офіційно. Добре, все є ще неофіційна статистика. Добре, в 2-3 рази, нехай більше людей не звернулося, з легкими формами було дом. Додаємо їх, це буде 200-250 тисяч населення. Нас є мінімум 1 мільйон в Закарпатській області. Тобто перехворіло лише 1/4. Для колективного імунітету має бути 65-70% імунітету. Або перехворівши, або вакцинувавши. Перший та другий етап вакцинації тривають у Закарпатті. Протягом кампанії щеплено проти COVID-19 10 774 краян. 14 квітня чергова партія вакцини для профілактики коронавірусу Сіновак поступила. Це понад 7 тисяч доз. Наразі основне завдання – перебувати якомога довше у жовтій зоні і не повертатися у червону. Адже попереду цвітіння сакур, долини нарцисів, Великдень тощо. Чимало туристів приїдуть у Закарпаття, ймовірно, не всі здорові. Тож чиновники і медики закликають закарпатців бути свідомими, а підприємців відповідальними, аби якомога довше перебувати у жовтій зоні.